Вартість продуктового кошика у світі зросла майже на третину у порівнянні з минулим роком. Це останні дані Міжнародної організації продовольства. В Україні ціни підскочили на 17%. Водночас овочі борщового набору стали дорожчими ледь не вдвічі. Чому відбувся такий стрибок цін та скільки сьогодні коштує зварити борщ, розповість Наталя Макугон. Цукор, олія та яйця – саме ці продукти стали лідерами у зростанні ціни. У борщовому наборі рекордсмени цибуля, вона подорожчала на 80%, та буряк – майже наполовину. Крім пандемії, на зростання цін вплинула і погода. Погодні умови, безперечно, вони теж відіграли певну негативну роль минулого року. Україна зібрала замість традиційних 70-72 мільйонів тонн зернових 64,5. Сама цифра націннику нічого не говорить. Говорить співвідношення ваших доходів, ваших видатків. А от морква і картопля у порівнянні з минулим роком подешевшили. Останні аж на 14%. За словами фахівців, наразі ми маємо найнижчі ціни на борщовий набір. Далі вартість продуктів тільки зростатиме. Та ціна, що зараз є, вона і не дешевша. Далі буде дорожчати. Все. Весь борщовий набір буде рости в ціні. Достатньо серйозно. Мирослава готує борщ досить часто, тому має кілька порад, як можна знизити його вартість. Українці звикли готувати борщ зі свинини. А тут можна зекономити, можна взяти курочку, і в нашому випадку ми будемо додавати бекон. Це також буде дуже смачно і замінить свинину. І борщ не буде таким жирним. Замість свіжих помідорів або готової суміші можна використати томатну пасту. Дідусі, бабусі навіть звикли робити свою справжню томатну пасту з помідорів. Як варіант попросити в них, щоб вони зробили. Це вийде так смачно. Хоча борщ – це традиційна українська страва, але одного рецепта не існує. Кожен варить його по-своєму і з різних інгредієнтів. Якщо ви не любите бекон, просто його не додавайте. Не любите томатної пасти – не додавайте. Це буде економія і це буде ваш рецепт борщу, так як всі ми індивідуальні. Завдяки цим лайфхакам зварити борщ можна майже удвічі дешевше, ніж зазвичай. Дуже смачно. Виходить, що зекономити можна навіть на традиційній українській страві. 2,5 літри борщу, які зварила Мирослава, коштували приблизно 90 гривень. Тож зниження вартості продуктів найближчим часом очікувати не варто. Хоча вже зараз українці витрачають левову частку свого сімейного бюджету на харчування – 46%. Наталя Макогон, Микита Шевцов, Наталія Атлас. Новини «Правда тут».